З 9 ранку на одному із хмельницьких стадіонів лунає запальна музика, в такт якої два десятки жінок і кілька дітей повторюють рухи за трьома тренерками. Це благодійне тренування із зумби, яке організували для збору коштів на лікування трирічної Софії Коваль, хворої на спинально-м'язову атрофію. Людмила прийшла на благодійне тренування разом із 8-місячним сином Максимом. Каже, не було на кого лишити дитину, бо чоловік захищає Україну. Тому танцювала разом із сином. Для мене це дуже важливо, тому що діти мають бути здорові, і дівчата роблять нереальні речі. Сьогодні я була змушена прийти, тому що це дуже велика справа, і хочеться мирної країни і здорових дітей. Учасниця благодійного тренування із зумби Світлана розповідає, вперше бере участь у подібній акції. Фінансово допомагала, перераховувала гроші, але в танцювальній акції вперше. Мене запросила подруга, вона ходить до дівчат на зумбу, і це була акція в підтримку Софійки. От вона мене запросила, і я прийшла. Неля 5 років займається зумбою. Дівчата організовували акції, і ми всі зголосились підтримати Софійку. Організували благодійне тренування три хмельницькі інструкторки танцювальної фітнес-програми «Зумба». Ми вирішили зробити благодійну вечірку. Довго думали, на що будемо збирати. Зараз багато збирають на ЗСУ, ми теж хотіли приєднатись, але склалось так, що на нашу робочу сторіночку написала волонтер, яка збирає гроші для Софійки. Чи не хочемо ми приєднатися, щоб зробити благодійне тренування для неї? І тоді вже питання одразу саме собою вирішили, що ми будемо робити для неї це тренування. За тиждень до запланованого благодійного тренування інформацію про нього розмістили у соцмережах. Люди почали відгукуватися вже буквально в той самий день, почали хто скільки може, починаючи від 100 гривень, закінчуючи 1500, надсилати вже на карту попередньо. Окрім картки, на яку зібрали 2000 гривень, благодійні внески робили до спеціальної скриньки перед і після закінчення тренування. Після підрахунку коштів оголосили зібрану готівкою суму. Сьогодні на нашому благодійному тренуванні ми зібрали 6694 гривні. Зібрані на тренуванні кошти передали Валентині Мочалюк, бабусі Софії Коваль. Ми дуже вдячні всім дівчатам, які от підтримали наш цей челендж «Крок за Соню». Дуже всім вдячні людям за їхню підтримку і за всім організаторам. І надіюся, що цей челендж буде продовжуватися, і другі колективи, другі спортивні гуртки нас підтримають. За словами родички Софії Коваль Катерини Ніколайчук, вже зібрано 55% від необхідного 1 800 000 доларів. Залишилось зібрати ще 25 мільйонів гривень. Вже багато хто долучився і підтримав наш челендж-марафон «Крок за Соню». Долучився, провів тренування і йога, і фітнес-тренери, і танці. Ми дуже за це вдячні. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.